Ви дивитесь програму «Київ Лайв». Це найважливіше та найактуальніше лише за мить. Доброго вечора. Ми починаємо. Чверті житла в Україні потребує ремонту. Чи є кошти на підтримку аварійних будівель? Хто такий ефективний власник і як модернізувати житловий фонд? Київ футбольний, Київ туристичний. За тиждень столиця України перетвориться на столицю фіналу Ліги чемпіонів. Про це і не тільки трохи згодом, а зараз час новин. Ліля, будь ласка, тобі слово, що цікавого і корисного розповісиш нам. Дякую. Такі сьогодні, знаєш, складні, тяжкі для сприйняття події відбуваються у столиці. Згадуємо жертв геноциду кримських татар, ну і складна, дуже складна ситуація на фронті. Детальніше просто зараз. Отже, в ефірі столичні новини. Добрий вечір. Цілу родину розстріляли російські окупанти гарматними снарядами 122-го калібру. У житлові квартали Троїцького таких прилетіло 15. Один фатальний влучив у будинок. 12-річний хлопчик та батько загинули одразу. Матір у вкрай тяжкому стані на штучній вентиляції легень. Старшому 18-річному синові медики надали допомогу, і він єдиний, кому пощастило. Родина приїхала у Троїцьке на дачу. Обстріл перечекали у підвалі, а коли стихло, повернулися до будинку. Але саме у той час прилетів останній снаряд. Загалом окупанти минулої доби здійснили 60 обстрілів, 7 наших бійців поранені. Ворожі війська застосовують важку артилерію, міномети, кулемети великого калібру та гармати. Факти порушення бойовиками законів та звичаїв війни при обстрілі, зокрема Троїцького, Генпрокуратура передасть до Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Окупанти відкрили вогонь зі 122-мм гармат по населеному пункту Троїцьке. Зафіксовано 15 розривів снарядів у житлових кварталах селища. За попередніми даними, 3 мирних мешканців Троїцького загинули та 1 пораненого. На місце події прибули рятувальники та бригада медичної допомоги. Нацгвардія отримала для захисту на передовій перші американські гранатомети. За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, надійшли 1540-мм ручних протитанкових, і їх уже успішно протестували. Нова зброя опановується швидко, менше важить, має більшу дальність стрільби і кращу боєздатність. Гранатомет здатний здійснити 1000 пострілів, прицільність 800 метрів. І фінальні випробування оновленого ракетного комплексу «Скіф» провели у Чернігівській області. Усі запущені керовані ракети точно вразили ціль. У КБ «Луч» зазначають, особливістю цього протитанкового ракетного комплексу є можливість наводити ракети на ціль із закритих позицій та сховищ, що знижує ризик знищення навідника зворотнім вогневим ударом противника. Організоване злочинне угруповання, учасники якого видавали себе за військовослужбовців Збройних сил України, викрили у Рівному. Раніше судимі за кримінальні злочини місцеві жителі займались збутом психотропних речовин, переробленої вогнепальної зброї та незаконним видобутком бурштину сирцю. На злочини бандити ходили у військовій формі одягу, встановленого зразка ЗСУ. 3 фігурантів затримали під час збуту партії метамфетаміну. За місцем їхнього проживання знайшли велику кількість психотропів, набої, холодну зброю та бурштин-сирець. Триває слідство. Акцію на підтримку Олега Сінцова провели під російським посольством діячі культури. Театрали прочитали п'єсу «Заручене», автор тексту Олена Греміна, художній керівник театру «ДОК» у Москві. Саме у цьому закладі постійно відбувались акції і вистави на підтримку Олега та інших політв'язнів. П'єса «Заручене» про силу духу, сміливість, довіру і зраду, написана на основі судового процесу над політв'язнями. Автор тексту і художній керівник театру Олена Греміна пішла з життя 16 травня цього року. І саме у цей день стало відомо, що Олег Сінцов оголосив безстрокове голодування, вимагаючи звільнити всіх українських політв'язнів Росії. Олег голодує вже 5-й день. Бажаю там головне здоров'я фізичного, ну і звісно психологічного, щоб він витримав усе те, що з ним відбувається, і щоб він знав насправді все важливо, що не тільки для міжнародної спільноти, а ще й для власне для Олега, що його підтримують, що він не один. 5-й день голодування. Олега Сінцова треба підтримувати. Треба викрикувати, кричати, говорити, зустрічатися, придумувати план, не план. Ну, треба всіми думками допомогти йому витримати. Це акція не тільки на підтримку Олега Сінцова, а це день вшанування пам'яті Олени Греміної і Михайла Угарова, які загинули
теж від репресій російських. У обох не витримало серце водночас майже. Хвилиною мовчання вшанувала Україна пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. 18 травня 1944 року радянська влада розпочала операцію з депортації кримських татар. За три дні виселили понад 180 тисяч людей. Половина з них загинули у дорозі. Депортація мала катастрофічні наслідки для кримських татар у місцях заслання. За даними Українського інституту національної пам'яті, протягом року до завершення війни від голоду, хвороб та виснаження загинуло більш як 30 тисяч кримських татар. Сьогодні ж відзначають і День боротьби за права кримсько-татарського народу, який і зараз зазнає утисків та переслідувань уже російською окупаційною владою. І вшанувальні заходи з нагоди гіркої дати у ці хвилини тривають на Михайлівській площі. Там поминають усіх загиблих депортованих татар. Тарас Левченко на прямому зв'язку. Тарасе, вітаю. Як відбуваються вшанувальні заходи і чи не завадила злива? Вітаю, шанують жертв геноциду не лише на Михайлівській площі, а й на Софійській. Власне, з 4-ї години дня тут триває такий жалобний мітинг. Сюди прибуло і вище керівництво держави, зокрема Петро Порошенко та голова Меджлісу Рефат Чубаров. Кілька сотень людей, навіть попри дуже сильний дощ, зібралися на ці виступи послухати, тому що було наголошено, що Крим є невід'ємною частиною України. Так? І є ще деякі посли, зокрема посол Туреччини, теж наголосив, що Туреччина буде робити все для того, аби Крим повернувся до України. Ну, власне, сьогодні тут, на Софійській площі, буде ще концерт «Реквієм», а також будуть демонструвати художні фільми, які розкажуть про трагічну долю кримських татар. Адже Сталін майже 200 тисяч кримських татар фізично знищив чи переселив. Розкажемо в наступних випусках далі про важку долю народу. Студія. Дякуємо тобі за інформацію, Тарас Левченко, про те, як вшановують пам'ять депортованих у 1944 році кримських татар. У Києві відкрили перший неприбутковий медичний центр 100% життя. Там надаватимуть допомогу ВІЛ-позитивним пацієнтам, недужим із груп ризику і пересічним містянам. Основна частина медпослуг безкоштовні. У центрі працюють сімейні лікарі, інфекціоністи, нарколог, психіатр і багато інших затребуваних фахівців. Можна здавати різні аналізи, серед яких експрес-тест на ВІЛ. Також є палата тимчасового перебування та маніпуляційний кабінет. Пацієнти медцентру зможуть укласти договір із сімейним лікарем та отримати обслуговування, що є частиною державної програми медреформи. Тут якраз є поєднання, симбіоз неурядового сектору, приватного сектору, пацієнтських організацій, держави і міста. Це якраз ті кроки, які згенеровані в першу чергу пацієнтською спільнотою. Це місце, ми виносимо його окремо, де будуть надаватися послуги по профілактиці, лікуванню всіх хвороб, хворіб, як це називається, що стосується СНІДу. Создано самими пацієнтами при проєктуванні, учитуються інтереси пацієнтів. Наприклад, два входи – центральний і віддільно боковий, для тих, хто зберігає свою анонімність. Це вміння роботи зі всіми категоріями пацієнтів і розуміння потребностей пацієнтів з ВІЧ-інфекцією. Спочатку літа відкриють 8 реконструйованих новеньких паркових зон. Серед них – Оболонь та Наталка. Реконструкцію в останньому розпочали ще у квітні. Частина парку вже давно відкрита для відвідувачів, а от повністю урочище Наталка запрацює з 1 червня. На реконструкцію цієї території пішло 107 мільйонів гривень. Невдовзі на місці будівельного майданчика з'являться дитячі зони, облаштовують територію для вигулу тварин, велодоріжки, зони відпочинку та спортивні майданчики. Задоволений ходом роботи по реконструкції парку з одної сторони. З іншої сторони, дуже радує те, що підрядники, які працюють на виконання робіт, самі дуже переживають і видно по них, що їм подобається те, що вони роблять, що є практично запорукою успіху. Тут зібрані всі складові для того, щоб зробити, продовжити реконструкцію цього парку і зробити його одним з найкращих об'єктів і взірцем паркового господарства в столиці. Ми сьогодні були на 7-му, 8-му, 9-му пускових комплексах парку «Оболонь», а також парк «Наталка». Там буде, ну, по-перше, створений сам парк, тобто розбита доріжко-стежкова мережа, влаштовані всі інженерні мережі, які необхідні для нормального функціонування парку. Це і освітлення, і полив зелених насаджень.
До Дня Києва на Поштовій площі відновлять пошкоджену вандалами композицію із малюками. Про це мер Києва повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Маленький Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь дуже полюбилися киянам. І скульптор Володимир Журавель, який створив цю композицію, вже працює над її відновленням. Композицію, нагадаю, у квітні сплюндрували вандали, поцупили частину латунних плит, що складали карту столиці. Злочинців затримали. Щорічний велодень стартує завтра у столиці. Через це з опів на 10 ранку і до 12 години на Європейській площі обмежать рух транспорту. Також частково перекриють дороги за маршрутом. Європейська площа, Володимирський узвіз, вулиця Набережно-Хрещатицька, Гаванський міст, вулиця Набережно-Рибальська, проспект Степана Бандери, Північний міст, вулиця Труханівська, парк Муромець. На час проведення всеукраїнського велодня зміняться і маршрути пасажирського транспорту, який курсує цими вулицями. Побачити важкодоступні та екстремальні місця столиці без загрози для життя тепер можна через екскурсію віртуальної реальності. Відвідавши виставку «Київ вражає», можна прогулятися Микільською дренажно-штольцевою системою, перевірити етап будівництва Подільського мосту, завітати у середину будинку з химерами та опинитися на висоті пташиного польоту на щиті монумента «Батьківщина-мати». На виставці можна завантажити QR-коди цих місць на свій смартфон, аби в будь-який зручний час ще раз побувати у світі київської віртуальної реальності. Заходи у музеї Шевченка триватимуть 3 дні – до 20 травня. У нашому місті є достатньо багато місць, достатньо цікавих, до яких би ми хотіли завітати, але з урахуванням того, що вони важкодоступні, туди не можна, наприклад, пройти, проїхати. Компанія Google нам запропонувала зробити такі віртуальні тури, щоб ми, наприклад, з вами могли у себе вдома за комп'ютером або з мобільного телефона відвідати ці місця. І ми вважаємо, що це дуже круто, це цікаво. Це була професійна зйомка декількома камерами. І можна дивитися ці відео і знімки як в режимі 2D звичайному, так і в режимі 3D через окуляри спеціальні, через окуляри віртуальної реальності або через звичайний Google Cardboard, ми це називаємо, картонні окуляри віртуальної реальності, які можуть фактично вам будь-які зображення трансформувати з будь-якого телефону, майже будь-якого телефону, вашу віртуальну реальність на цих окулярах. З нагоди Міжнародного дня музеїв сьогодні безкоштовно впускають до Софійського собору та Золотих воріт. А ще можна потрапити у будинок митрополита, Кирилівську церкву і на оглядовий майданчик Андріївської церкви. З нагоди свята практично у кожному музеї комунальної власності Києва проводять виставки, тематичні та театралізовані екскурсії, перформанси, акції, квести, круглі столи і флешмоби. Найбільш масовими і затребуваними традиційно є ночі в музеях. Цьогоріч вони відбудуться, зокрема, у Національному музеї Українського народного декоративного мистецтва, музеї Івана Гончара та шоколадному будинку. Ну а ще сьогодні можна потрапити на 2-й міжнародний фестиваль світла і медіамистецтва. Подія на 3 дні змінить архітектурний вигляд столиці і представить глядачам десятки робіт кращих дизайнерів відеографіки, сучасних художників світла та віджеїв. Основний конкурс 3D-відеомаппінгу, як і торік, відбудеться на Поштовій площі. Роботи конкурсантів проектуватимуть на будівлю річкового вокзалу. А відкриють фестиваль сьогодні о 9-й вечора. У неділю ж покажуть ретроспективу найкращих робіт учасників цього іменного років. Ось такі події цього часу. Більше буде вже вести на 19. Ну а далі Київ Лайв, прямий ефір. Долучайтесь з дзвінками. Альона Зінченко вже готова розповісти про нові теми і представити експертів. Будь ласка. Дякую, Лілю, за свіжий випуск новин. Ми тебе чекаємо трошечки згодом о 19. Так, а тим часом в першій частині нашої програми будемо говорити про таке. 3/4 житла в Україні потребує ремонту, оскільки збудоване воно ще до 1985 року. Малі міста не можуть самостійно вирішити цю проблему, каже міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко. Ефективний власник, фінансові вливання, енергозаощадження, планова стратегія як центральної, так і влади на місцях. Без врахування цих факторів говорити про модернізацію житлового фонду недоцільно. Про це ми будемо говорити з нашими сьогоднішніми гостями. До студії програми «Київ Лайв» завітав Герман Волга, архітектор, член-кореспондент Української академії архітектури. Вітаю вас. Анатолій Топал, голова Ради експертної міжгалузевої асоціації України. Вітаю вас. Та Костянтин Киричук, голова громадської організації Асоціація ЖБК та ОСББ. Вітаю вас. Добрий вечір.
Також ми пропонуємо користувачам Фейсбуку стати учасниками нашого опитування. На сторінці телеканалу «Київ» проголосуйте, як відремонтувати старий житловий фонд. Перший варіант – потрібні великі фінансові вливання, зацікавленість мешканців і контроль над виконавцями робіт. Другий варіант – ремонтувати старе житло неефективно, краще його зносити і будувати нове. І третій варіант – необхідна державна планова стратегія з ремонту застарілого житлового фонду. Так само запрошую, шановні глядачі, долучатися до нашої розмови телефоном. Будь ласка, номер телефону перед вами. Ми працюємо в прямому ефірі, тож чекаємо ваших коментарів, запитань і ваших думок. Буде цікавіше так. Хотіла запитати перше, це яка ваша оцінка взагалі житлового фонду України? Тому що за підрахунками міністра Зубко, це більше 75% старих будівель. Розпочнемо з вас. Ну, я как архитектор, мне очень нравится старый город, и я считаю, что и плотность старой застройки, и старые дома, их надо максимально сохранять, вот, потому что в городе жить можно, я считаю, именно вот в этой неплотной малоэтажной застройке. Поэтому мое мнение, мнение многих архитекторов именно, это ремонт, с надстройкой, с пристройкой, с утеплением, с заменой коммуникации и так далее. Потому что если мы пойдем путем сноса и постройки высотных домов на их месте, вот, то плотность резко увеличивается застройки, и отсюда будет и транспортный коллапс, и очень дорогие коммуникации надо подводить. Вот. Ну, це якщо говорити про історичні будинки, які вони дійсно мають якусь свою певну архітектуру. А якщо говорити про Сталінки, Хрущовки, яка ваша думка? Я про них теж маю в виду. Тобто це також варто? Так, звісно, звісно. Це теж пам'ятники, як би такі в кавичках архітектури, там 50-х, 60-х, 70-х років. Вот. І мені, допустимо, я считаю, что нужно изучать европейский опыт, скандинавский опыт, немецкий опыт. Там нигде не сносятся эти дома. Почула вас, пан Анатолий. Ну, действительно, соглашусь во многом с коллегой о том, что вообще надо было ввести мораторий вообще на ремонтные, на реставрационные, без особенных условий согласования строительной работы в центральных частях. Но то, что касается больших массивов так называемой массовой советской застройки, да, когда целые массивы застраивались с однотипными панельными домами, тоже надо смотреть. Значит, те же хрущевки есть, которые могут выдержать настройку до 4-5 этажей, значит, существующие конструкции, без каких-либо осложнений. А есть такие, которые, к сожалению, уже и технологически, и морально, и экономически себя пережили. Здесь без комплексного подхода не получится. Построить, как предлагается законодательством, стартовый дом посреди массива, всех туда выселить, ну вот, а потом это все заровнять и сделать все стройплощадкой большой. Ну, если с 2006 года не нашли такого инвестора, то и вряд ли он найдется в ближайшее время. Зараз вас перебью, продолжим нашу розмову. Маємо питання від глядача. Доброго вечора вам. Будь ласка, спілкуйтесь по телефону з нами. Доброго вечора. Так. Олександр Романович, Київ. Я підтримую повністю думку, висловлену архітектором Германом, щодо збереження і розвитку невисокої поверховості, не більше 5-6 поверхів будинків. Це при реконструкції 5-поверхівок. 5-поверхівки в більшості країн реконструюються. Треба провести аналіз, які можна, які підлягають реконструкції, а які ні. І ті, що можна, треба реконструювати. Жити краще в котеджах, в малоповерхових будинках, дивлячись з вікна на зелень, ніж у монстрах-висотках. Почули вашу думку, дуже дякую вам за неї. Пане Костянтин, погодитесь чи ні? Полностью согласен, с одной стороны. Но с другой стороны, мы говорим о каких-то мифических кто-то проведет, повинні провести, там, это какие-то перспективы многих лет, когда кто-то будет заниматься, решать, какой дом пригоден, какой нет. Европейский опыт, как уже ссылались сегодня, говорит нам, что если вы живете в доме, то дом – это ваша частная собственность. И будьте добры, организуйте в своем доме хотя бы для начала инициативную группу,
если у вас уже есть инициативная группа, создайте ОСББ как один из самых лучших способов управления своим домом, потому что он предполагает управление самими жильцами, да, поэтому это самый оптимальный демократический вариант. И тогда вы сможете сами понять, что в вашем доме нужно реконструировать, составить план развития дома на 5 лет, предположим, учесть все программы 30 на 70, 40 на 60, медимые по двери, там, теплый будинок, их по Киеву и по регионам очень много. Вот. И с учетом этого самостоятельно терморесонировать свой дом, реконструировать, если нужно утеплить. Говорили о надстройке, полностью согласен. В Соломенском районе у нас сплошь и рядом применяется эта технология. Настраивают, конечно, не так много этажей, как вы говорите, но даже за счет надстройки одного этажа или этажа и мансардного этажа, полтора этажа, мы можем полностью модернизировать весь дом. За счет инвестора, который надстроит верх вашего дома, вы можете полностью модернизировать ваш дом, поменять все коммуникации, соответственно, у вас будет новая крыша и так далее. То есть это тоже путь. Но это все, скажем, дальняя перспектива. А сегодняшняя перспектива – встретиться с соседями, понять, что будинок є суспільною, приватною, неподільною власністю вашою, весь, як цілісний майновий комплекс, і поэтому взять за нього відповідальність. Якщо ваш дом знаходиться в ЖЕКі, да, а в Києві таких домов там порядка, от був я на засіданні на комісії, 12 тисяч, Бондаренко, да, Владимир Дмитрович сказав. Поэтому, в принципе, это большая часть, которая принадлежит ЖЭКу. Встретиться с представителями управляющей компании вашей районной, озвучить позицию вашу в доме. То есть сначала договориться с соседями. Не обязательно даже вам на первом этапе, может быть, создавать ОСББ там прямо и идти на... Узнайте, потому что в этих программах имеют право участвовать также и ЖЭКи, и частные ЖЭКи, если вы в частном ЖЭКе. Ну а если у вас ОСББ или жилищно-строительный кооператив, так тем более. Зрозуміло, пане Герман. Да, я хочу подтвердить полностью. Действительно, реконструкция такого старого жилья и в Европе, и показывает опыт, и я думаю, что будет и у нас этот опыт применяться за счет вот этих небольших надстроек одного-двух этажей. Полностью, и это финансовая сторона, она полностью оправдана. То есть потом полученные площади продаются и возвращается этот там микрокредит или что, за счет чего это строилось. Вот. Или за счет инвестора. Вот. Я как архитектор подтверждаю, что надстроив с наружной стороны пилястры, дом можно стянуть любой, в любом состоянии. Mm-hmm. Даже там самый застарелый. По стенам вы имеете, да? Да, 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 по улицам. То есть из балконов делаются эркеры, то есть людям добавляются площади, которые там проживают. Вот, за счет этих дополнительных площадей появляются все разрешения. То есть можно собрать, естественно, что ни один человек не откажется от улучшения своего, от увеличения площади и замены коммуникации. А то, что получается сверху, плюс еще лифты. Вот, потому что сейчас есть много недорогих лифтов, там 20-30 тысяч, хороший лифт можно. К тому же можно не менять весь лифт, да, заменить частично. Прибудинкова территория, облагороживание, да. А чи витримає от будинок от таких всіх, витримає, так? Тому що я вам говорю, що эти пилястры не просто пилястры, это бетон армированный, который понесет еще два таких дома на себе. Поэтому это просто обязательно. То есть первое, что это должен быть обследование конструкторов. То есть архитектор должен нарисовать красивый образ, каких материалов, каких цветах. Плюс в Германии еще там делаются террасы огромные по периметру. До речі, розкажіть про цей досвід, як там? Експлуатуємо кухню, так як і у нас. У 2006 году зайшли сюди австрійці в город Київ з великим проєктом. Реконструкції старих хрущовок з настройкою 2-3 этажей, з виносом на пілястрах, увеличення площаді до 50% существующих, ні копейки від города, тільки жительна документація. І як ви думаєте, чим це закінчилось? Ну, понятно. Судячи з усього, нічим. Никак. А чому? Ну, ментальність. Опять же, возвращаемся, да, можно ждать инвестиций, но вы знаете, что инвестиции не приходят на пустое место. Поэтому я предлагаю все-таки самим, ведь каждый из нас живет в многоквартирном доме, но в основном самим сделать шаг навстречу, начать что-то делать. Поверьте, вы найдете инвесторов, возможно, вы найдете даже какие-то гранты на ИТП, на индивидуальный тепловой пункт там, и так далее, и так далее. То есть есть очень много, что вы можете получить.
Но для этого нужно просто организоваться для начала хотя бы. Безпосередньо на плечи людей. Яке финансовое навантажение в этом случае? Объясню, чтобы люди не пугались. Поверьте, каждый дом, особенно в Киеве, является прибыльным. Это точка. То есть любой дом, у вас 8 квартир в доме, 15, 100, 300, вы миллионер. Да, в каждый дом в Киеве это прибыльный бизнес. Первое. Почему? Почему? Нет, сам не дом. Жеки, не я, смотрите, ваш дом, вы в доме платите внесок утримання будинку та прибудинкової території. Так, в вашем домі этот тариф економічно обґрунтований, в нього закладено по постанові 529 Кабінету міністрів України 13 пунктів, так, згідно яких ви повинні отримувати послуги. Так. Ви можете подивитися цю постанову, ви побачите, що третини не виконуються, це перше, а ви за це платите. По-друге, цих коштів вистачить. Як мінімум, кожний дім такий збирає, якщо в вашому будинку 100 квартир, десь в місяць ви можете акумулювати до 40% коштів, які ви збираєте на утримання будинку та прибудинкової території. Можливо, 30, але 40 я вам гарантую. А якщо ви ці кошти закумулюєте на протязі року, то це буде десь приблизно, можливо, 30 тисяч, може 15 тисяч гривень, а може і 150, і 200. Якщо ви цими коштами будете приймати участь у програмі 30 на 70, наприклад, то якщо ви дасте 30 тисяч, 70 тисяч вам дасть місто. І тоді ви зможете зробити утеплення свого будинку на ці кошти, на 100 тисяч провести роботи, так? І мати далі економію десь приблизно 10%. І так далі, і так далі. В наших будинках, які використовуються неправильно, вони там використовуються по теплу, по опаленню, в них нема, да, нічого. Якщо правильно все виставити, економія 35-50%. Це тими методами, які от ми тут обговорюємо. Це содержання существуючих домов. Чим старше, тим краще, вірніше, дорожче. Если мы говорим о реконструкции с надстройкой, мы упираемся в одну, ну, очень такую практически неразрешимую проблемку. Яку? Земля. Что мы это? К сожалению, получилось так, что даже нам передают собственность, даже собственность того же ОСББ, дом, земля остается городской. Пока не будет того, что земля, безусловно, переходит там, в другостроковое користування, там, или еще каким-то образом у власниці и співвласників, будинку, нічого не буде. Тобто поки нормативно-правова база не буде врегульована? Вона не буде врегульована, тому що це виходить із ореола інтересів существуючих властей. Угу. Вся проблема в тому, що для того, щоб передати дому участок землі прибудинкової території, по кожному номеру, во-первых, нужно изготовить землевпорядні документи і так далі. Получить разрешение на задавлення спочатку документів. Все это вместе. В Києві це стоило порядка 80 тисяч гривень, зараз я не знаю, це коррупційна, к сожалению, составляющая, тому що в області це стоїть 17-20 тисяч гривень, ті ж самі документи. Вот. Плюс пройти сесії, плюс пройти все погодження, плюс пройти все это. А пройти сесії, це значить 61 чоловік в залі Київради должен підняти руку по кожному номеру 14 тисяч в Києві. Із них там, ну, да, какое-то там, по-моему, 2% имеют. Рука накачается. Вот, представляете, поэтому много, конечно, да, то есть нужно законодательно, потому что я говорю, давайте соберемся, давайте сделаем людям. Но если власть со второй стороны не подключится и не зацепятся вот эти шестеренки, оно не сработает. Причем люди готовы. Люди готовы. Люди готовы. И что тогда, что робити? Ребята, коммуникация. С другой стороны еще коммуникация. Они, к сожалению, тоже не наши. Скажіть мені, будь ласка, от я хотіла запитати, була така інформація, крутилась в певний момент про те, що хрущівки і інші старі аварійні забудови, вони будуть знесені. От була така інформація, люди були перелякані, а що далі, що далі. Навіть квартали описувалися. Про це так. Це нині, на цей момент, річ про це йде чи ні? Чи вже ну, якщо говорити про знесення хрущівок, значить, скоро вибори. Це народна примета, яка у нас почала 2000-х років. Насколько я знаю, поправьте меня, но, по-моему, законных оснований для того, чтобы сносить хрущевки, нету. Да? За 2006 года закон про лекарство, да? Комплексную реконструкцию. Да. По-моему, мы не можем даже по закону этого сделать. Даже если... Я хочу сказать, что после приватизации, после Советского Союза, как бы, да, кому-то достались там облэнерги, кому-то заводы, а всем людям достались их квартиры.
То есть это то, что как бы итог приватизации, да, то есть это социальный договор там правительства, олигархов, там богатых людей и всего населения, да, то есть то, что мы имеем, это наши квартиры. Поэтому тот, кто первый начнет это сносить, я не думаю, что в Украине он долго будет при власти. Неважно, это мэр или там премьер-министр или министр. Угу. Силовым методом спасибо. Именно силовым методом спасибо. Потому что то, что прописано в законодательстве, ну, да, оно не совсем сбалансировано, да, не совсем оно идеально, но оно есть. При згоді мешканців, при певних умовах, в надання їм до моменту знесення житла, яке має бути не гіршим, а то й кращим. І також заборона... Там якийсь коефіцієнт, да? Да, до 50% коефіцієнт, якщо поза межами цього револу. І заборона відселювати людей в маневровий фонд. Угу. Крапка. Оце, що вони зараз хочуть побороти. От скажіть мені, як зараз підтримуються аварійні будинки? Хоч якісь малі ремонтні роботи, хоч якось відбуваються, чи просто не приступають, не чіпають, бо почнеться так, що треба буде геть усе повністю робити? Ну, вони не настільки катастрофічні, ці дома. Хоча вони строїлись з учетом 30-50 років, але... Как показал опыт, они стоят уже намного больше. А некоторые уже по 150 лет стоят, еще столько же простоят. Угу. Наверное, подольше, чем многие новострои на сегодняшний день. Вот. Поэтому качество самих сооружений, вопросов, ну, есть. Потому что есть срок эксплуатации и все. Вопрос коммуникации. Ну, дело спасения утопающих для рук самих сооружений. У нас личный опыт есть, когда мы всем собрались, сказали, ребята, мы вот эти вот задолбали, вот эти прорывы. Да, на пластик два дня. Меняем. Два дня. Верхние, нижние лежаки. Заставили ЖЭК поменять лежаки, включиться. Сами за свой счет сделали. Все, угу. Да, мы своими деньгами это собрались. Дополнительно, да, вы имеете в виду? Да, а про нынешнем то же самое будет дополнительно. Дело в том, что придется сбрасываться. Ребят, никак не могут понять, знаешь, как приватизация, когда прошла, то первая приватизация, которая была, мы получили право на воздух. Воздух между стенками в нашей квартире. Стенки были не наши. Коммуникации были не наши, лифты были не наши. Сейчас же дается возможность, чтобы это все стало наше, общее, да? Подождите, по-моему, согласно закону 94-го года о приватизации, как только первая квартира в доме была приватизирована, весь будинок стал суцільною приватною неподільною властностью, согласно закону. А в действительности? Ну, в действительности люди сюда звонили на передачу и спрашивали, а я вот пишу в ЖЭК письмо с разрешением за свой счет сделать в подъезде ремонт. Я говорю, так это же ваш подъезд. Нет. Не просите разрешения. Надо было просить разрешения. Это только сейчас у нас получается, что мы можем на это выйти. А с другой стороны, мы на что насталкиваемся? Потому что то, что касается пользования, да, мы договариваемся. Можно с всеми договориться, тяжело, но можно. Но бывает, что упрутся 8 пальцев брони, все, не пробьешь. И опять же, да, на что ссылаются юристы? Потому что то, что предлагается сейчас законом, это массовое там выселение, заселение, вот это вот добровольное, полудобровольное. Юристы что? Они достанут действующий ныне жилищный кодекс образца 1983 года Украинской Советской Социалистической Республики, по которому мы сейчас пользуемся жильем. І почнеться чий закон більше. Зрозуміло. Навіщо, за що і як реконструювати застарілий житловий фонд, дізнавалася наша журналістка Лариса Зубенко. Давайте подивимось. Пані Надія живе у Хрущовці протягом останніх 45 років. Самому ж будинку вже 56. Строк експлуатації таких будинків від самого початку був розрахований не більше, ніж на 50 років. У нас вічна каналізація – це проблема. Вечно это проблема, вонище стоит в подъезде, у нас сейчас яма во дворе, в подъезде, потому что было, не знали, где и что, разрыли, и до сих пор стоит вот это все. Уже місяця, наверное, 4. Жінка каже, їх будинку пощастило, адже фундамент поки що цілий. На відміну від сусідніх, в яких вже не один раз комунальники латали дірки на стінах. Він перший був, практично перший построєн був, і от він стоїть в центрі двора, але ні тріщин, нічого немає. Хоча там інші дома з тріщинами. І 19-й Натуровський, от ті номера. Іржаві труби, зруйнована проводка, втрата тепла через низьку енергоефективність. У жителів старих будинків чимало проблем. Та й будинків таких у столиці вистачає, кажуть експерти. В місті Києві вже понад 11 тисяч будинків. Значить, тих будинків, які по факту потрібно щось з ними робити, або перебудовувати, або реконструювати, їх порядка
65%. Для того, аби зрушити ситуацію з мертвої точки, у реконструкції старого житла наші хрущовки потребують повної заміни комунікацій, укріплення перекриттів, встановлення енергоефективних вікон та дверей. Часто потрібно міняти повністю дах. З одного боку, для того, аби розпочати такі зміни, за українським законодавством потрібна згода та ініціатива самих жителів. Все, що робиться з будинком, повинен бути запит у співвласників. Тому що на сьогоднішній день тільки збори співвласників, чи то СББ, чи то не юридичні особи будинку, вони вирішують реконструйовувати їм будинок, перебудовувати, надбудовувати і інші речі. От. Тому сьогодні всі ті, хто заявляють про те, що з цим потрібно щось робити, в першу чергу повинні розуміти, що законодавчо це питання не зовсім регульовано. З іншого, експерти вважають, що не варто всю відповідальність перекладати на українців, адже держава має забезпечити населення відповідними програмами з енергоефективності та реконструкції, як це було в європейських країнах. Єдиний спосіб зараз проведення модернізації, термомодернізації, капітальних ремонтів – це допомога держави. Ну, іншого бути не може. Навіть в Німеччині, в одній з найбагатіших країн Європи і світу, існувала ціла державна програма по реновації тамтешніх хрущівок. В Україні існують програми з відновлення житла, але вони розраховані на будинки, у яких утворено ОСББ. Але в Україні їх меншість. 70%, 75% не утворили ОСББ. А ймовірно, що треба розробляти такі програми, які стосувалися і інших будинків, де немає ОСББ. Експерти зазначають, дешевше та зручніше відновити старе житло, аніж будувати нове. Для цього треба створити державні програми та знайти інвестора, який готовий буде вкласти гроші в українську нерухомість. Лариса Зубенко, Михайло Євстигнієв, Олександр Козуб, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. Зараз з нами на зв'язку є наш додзвонювач. Доброго вечора вам, будь ласка, ваше питання. Алло? Так, доброго вечора. Добрий день. Це Володимир, місто Дружківка, Донецької області. Я жив у Києві 2014 року, десь 7 місяців, мені так сподобалося місто і люди. Але вся ідеалі, це... я дивлюся ту вашу передачу, я не дуже добре розумію. От великий класик, ще почти 200 років назад казав, людина, яка живе в державі і не знає державної мови, це або окупант, або людина не сповна розуму. Так я хочу сказати, ну окупанти, вони согласні, а оці люди не сповна розуму, вони завжди не согласні. Дякую. От... дякую вам. Спасибо, я как ГАУС, представитель нас меньшин, спасибо домінуючій нації. Да. Ще будуть коментарі? Прошу, по цьому питанню нету, а по поводу репортажа, який ми бачили, хотілося б акцентувати увагу все-таки на слова Сергієнка, да, тому що он говорит он говорит о программе, которая должна быть разработана. Такая программа, конечно, существует, но, опять же, это отдельные проекты, это отдельные части. Это программа 30 на 70. Это... А если мы говорим о программе, о действительно реформе, то тогда это должно быть полностью, начиная с информационной политики, потому что я не вижу никакой рекламы социальной, которая готовила бы людей к созданию ОСББ, ОСН, к созданию громадських організацій і так далі. Тобто люди вижу. Просто не розуміють, як це робити, так? Звісно ж, да. Люди не розуміють елементарних речей. Вони бояться ОСББ, як чорт ладана, тому що у нас запугали, тому що у нас показують негатив. Негатива в ОСББ много, я согласен. Но люди, да, скажем, есть разные. Но позитива намного больше. Поверьте, когда люди управляют своим домом сами, когда они платят внески, и когда они видят, что за их внески делается, а если не делается, то спрашивают, меняют председателя и влияют напрямую на процесс, там, поверьте, порядка намного больше. И второй пункт, который хотел бы сказать, что нужно привлекать дома, которые не, в которых нету ОСББ или ЖБК, а у них нету структуры, системы, кто там будет принимать эти решения, кто возьмет на себя обязательство контролировать выполнение работ. Поймите, это почти невозможно. Поэтому создание ОСББ или любых других форм организации общественной, да, в домах, на территориях, это обязательный первый шаг, который нужно сделать. Зараз продолжим нашу розмову. Питання від глядача. Доброго вечора. Доброго
Добрый вечер. Такой вопрос. Вот старые дома, слышала, что Юлия Тимошенко хотела когда-то сносить хрущевки, старые старенькие, строить новые красивые дома. Вот я живу у Владимира Винниченко, это возле Павловского скверика, недалеко от Львовской площади. Нашим домам уже по 90 лет. Еще плюс под нами идет метро. Дома трещат, рушатся. Почему нельзя создать комиссию и действительно их снести и поставить красивые дома? И еще такой вопрос. А, может, это не к вам, а так к мэру. Почему у нас не поливаются в жару улицы? Пыль, радиация, и все-таки он любит у нас растения, а трава уже выгорает, деревья тоже. Почули вас. Ну, питання до мера залишається питанням до мера. З приводу знесення хрущівок. З приводу знесення хрущівок. 2004-2005 рік, якщо ми пам'ятаємо, дійсно, перша вона, що вилився цей закон 2006 року про комплексну реконструкцію застарілого фонду. От тоді чомусь його приписують пані Тимошенко. Я там працювала, більша група. Да? І тоді вийшло на те, що дійсно тоді був проєкт цих стартових будинків, що будується стартовий будинок, і потім всі переселяються при 100% згоді. Хоча в проєкті було 50 плюс 1, а залишилося при 100% згоді. І тоді вже знесення цих застарілого фонду і будівництво нових будинків. Да? 2005 рік. Як ви думаєте, сіті комунікації на сьогоднішній день поліпшилися чи ні? Ні. І тому будівництво на старих комунікаціях може привести до того, що буде катастрофа. З іншої сторони, дійсно, я погоджуюся з колегою, що у нас іде зараз зміна взагалі, ну не знаю, зміна підходу до управління цими будинками. ЖКХ, да? Живі як хазяїн, да? Ну так ще переводиться. Що ні? Да. Можливо. Да, і ще такий є переклад. І тому люди самі можуть собі зробити, що зножки, чи потрібно взагалі зносити, чи наскільки там ті тріщини, вони є критичними. Треба замовити експертизу. Хто буде її оплачувати? На сьогоднішній день місто ні. А самі власники скинуться на цю експертизу? Чому не будується ОСББ дуже багато? Бо люди розуміють, часто вони приймуть на себе цей будинок, а там на осінь треба буде десь зібрати 1,5 мільйона гривень, щоб привести його до зимового періоду. Де вони ці кошти? Навіщо? Ні, не лякайте людей. Ну, я з вами не согласен. Я сказав ОСББ буквально 2 тижні назад, у нас став такий вопрос. Це власний досвід. Да? Бо на сьогоднішній день, що треба розуміння того, що людям все це роз'яснити. Бо те, що відбувається з цими ОСББ, з тими створеннями цього, люди не знають. Те, що роблять там, як доносити інформацію саме до останніх власників квартир, ну, це відбувається дуже негативно. І далі, що ще, який ще йде, що кажуть, от ми будемо саме обслуговувати. А за що ми платили гроші 28 років? Поэтому я говорю, не спішите. Ви розумієте, нужно понимать, что создание ОСББ, то есть голосование и принятие решения, и регистрация об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, це перший крок. А другий крок – это взять в управление дом. Поэтому можно создать ОСББ и не брать дом в управление. А нанять управляющую компанию. Пока даже можно остаться в ЖЭКе на какой-то полгода, год, на отопительный сезон. Вас никто не заставляет. Поймите, вы создали ОСББ, вы получили юрлицо, которое контролирует теперь исполнителя, управителя. Да? Вот. И это система контроля и система вашего страховки вашей, да? Это первое. Второе, когда вы увидели, когда вы посчитали, когда вы поняли дебет, кредит, сальдо в карман, вы разобрались, что, где, пожалуйста, вы пишете заявление, что вы хотите взять дом в управление ОСББ, и через 3 месяца по закону дом переходит. Да, поэтому я советовал бы все-таки консультироваться, если вы вдруг создаете ОСББ, у вас инициативная группа. Если вы захотите, оставите там контакты, свои номера телефонов, мы с вами свяжемся, мы проконсультируем, это полностью бесплатно, поэтому процесс несложный, занимает он примерно 2,5 месяца, это все можно сделать, подготовить, и поверьте, очень много успешных, да, кто провел, и все это у них успешно получилось. Пане Герман, хотела вас запитати, власне, стосовно генплану, так, там якось передбачено, взагалі сказано щось про знесення хрущівок, сталінок, про новобудови, що там, як там прописано взагалі? Смотрите, генплан – это как бы идеология города, да? Это то, что, чем мы должны руководствоваться. Генплан города
Сейчас, ну, последнее, насколько я помню, это при Черновецком делался. Вот, и там в основном был упор на застройку полную там зеленых зон, на уплотнение и так далее, и так далее. К чему это приводит? Вы сейчас все это видите, когда там, я не знаю, на том же Мечниково там 40-этажные дома появляются, знаете, а рядом стоит пятиэтажка вся в трещинах, в которую там руку можно вставить. Угу. Вот. Поэтому я бы эту проблему, может быть, не за счет генплана решал, потому что это нужно решать. Ну вот юридические вопросы, вот коллеги очень так досконально объяснили. Я бы это объяснил с точки зрения архитектуры и конструкции. Да? С точки зрения архитектуры и конструкции, вот эти небольшие надбудовы и укрепления старых домов не представляют никакой проблемы, вообще никакой. То есть любой конструктор, любой архитектор сделать за небольшие деньги, кстати, потому что сейчас очень много безработных и архитекторов, и конструкторов. Угу. То есть это не те деньги, которым надо пугаться. Да? К тому же, по-моему, не нужно, да, эта реконструкция, она не нужна подтверждение из архитектуры, да, для нее. Если меняется фасад меняется, надо. Да. Надо. Но если это будет целая программа, как бы, да, программа, да. Программа, да, потому что выхода нету. То есть либо они будут дальше разрушаться, либо они будут реконструироваться, как во всем мире они реконструируются. Почему мы должны выгадывать, как говорится, на украинском велосипед? Это, ну, я не вижу вообще в этом... Тем более обращения были, да, с проектами такими, великолепными проектами, которые можно, да, сделать сами. Сделать конкурс, сделать какой-то конкурс, наработать каких-то красивых домов. Это же вообще не проблема. Я не вижу в этом проблемы. Причем без отселения существующих. Да. Причем люди готовы, да, финансировать, да, это сами. Я думаю, если программа 30 на 70 работает и успешно, вот в этом году, к сожалению, у нее попало не так много, да, но... 30% от этого всего люди точно готовы сами финансировать, а то и больше. Угу. Дело не в финансировании даже. Вы правильно сказали в начале нашего разговора, что те площади, которые надстраиваются, они окупают это с лихвой, любой ремонт, любые замены. Основное не это, понимаете, основное я хочу сказать, на что нужно обратить внимание, это нужно запрет внести в генплан, я не знаю, в программу, на уплотнение застройки. Вот в этом кроется катастрофа, наше будущее, понимаете? Если мы начнем застраивать многоэтажками, да, высотками, во-первых, вы же все прекрасно знаете, что там выше 10 этажа люди при пожаре, никто вас не спасет. Нету таких лестниц, вертолетов пожарных нету, нету вот этих огромных... Хранение воды на крышах. Это все не передбачено. Да. Угу. У нас это все не передбачено. Вот, это раз. Второе... Сложные грунты. Сложные грунты, да. Коммуникация, все. Все старые дома, все старая застройка, она в зеленых зонах находится. Да. Киев – это город-парк. У вас во дворах 5-7-этажек старых, да, или царских домов, высоченные деревья. 150-200-летние. Да, это бесценно. То, что я говорил, что это памятники архитектуры, да, это памятники архитектуры, в плане зелени то же самое. Понимаете, если вы начнете это все сносить и начнете это все эскалаторами, знаете, равнять, да, вот, я не знаю, вот на Мечниково там вообще рядом с Гудвайном там, на речке прямо строится дом, шикарный, там в архитектуре замечательный. Я не представляю, как на разломах строятся дома. Ну, разрешение противогазных, да, работ уже не надо. Не надо. Поэтому это строим. Окремое питание. Да, да, вы понимаете, то есть вот это для меня, как для архитектора, да, и человека, который любит Киев, да, я вообще обожаю вот эти старые районы, да. У меня мать жила в таком районе, в Хрущевке, да, я приходил к ней обедать. У нас черешни росли прямо на третий этаж, прямо ветки черешни во дворе, понимаете? Да, можно было десерт просто есть на балконе, понимаете? И это у всех людей, которые обжили эти районы, которые даже... Сами посадили же эти деревья, конечно, да. Они вместе с ними росли, с их дітьми росли. Тим не менше, ви сказали, що ви погоджуєтесь з тим, що сказав пан Сергієнко, але ж він сказав про те, що обійтися без допомоги фінансової держави нереально. Чому нереально? Ну, хоча б законодательне. Давайте хоча б законодательне. Держава дасть змогу.
Да. Навіть не гроші, змогу. І інформаційна політика, тому що якщо не буде від государства целенаправленной, системної інформаційної політики в эту сторону, якщо не будуть якісь... Ну, вже віддали громаду. Хорошо, тоді ми будемо ініціювати і продовжувати робити якісь історії успіху, тому що тільки історії успіху, на самом деле, ми можемо щось побідити. Я ще хочу сказати, що це не те, що великий бізнес, да, от там зараз міністерство підключається, чи не Кабмін, президент, мер. Вибори скоро. Це понятно. Це потрібні мікро-деньги, це потрібні мікро-кредити. Это нужны деньги на краткосрочный период. То есть надстроить полтора этажа, это, ну я не знаю, это за лето можно все сделать, да, и укрепить это можно все очень быстро, и вернуть эти деньги, да, продав эти квартиры, потому что обычно все это малоэтажное жилье находится в отличных местах, да, то есть Гробики, это Печер, метро рядышком, Шевченко, да, метро, это все обжито. Сложилась инфраструктура. Да, есть магазины, есть базары, есть парки, понимаете. А еще жилье, не забывайте, да, это удорожит сразу же это жилье. Это сразу же капіталізує ваші квартири, тому я думаю, що є смисл об этом задуматися. Якщо це все так очевидно, чому немає зацікавленості з боку інвесторів? Як їх зацікавити? А тому що защитить їх. Все в міністерствах, ви посмотрите, хто это бывшие застройщики. Посмотрите. И существующие. Да, и существующие, или Киеврада. Это застройщики. Очень это сильное строительное лобби. Лобби очень сильное застройщик. А застройщикам не нужны Хрущев. Им нужно пустое поле, снести екскаватори і погнали 20-25 етажей. Ну дивіться, з приводу того, що там ОСББ будуть скидатися коштами на ремонт, а тих, хто залишиться в комунальних ЖКХ, не будуть. Ну, можемо вангувати, що найближчим часом нам ще одне поліпшення у вигляді, окрім комунальних платежів, окрім утримання території, ще пологці повинні ще ввести це фонд капітального ремонту. І, скоріш всього, не хочу казати тангувати, і хай це не збудеться, але, скоріш всього, ми найближчим часом це можемо побачити, що ще в ті будинки, які не передані на баланс і на обслуговування співвласниками, можуть побачити ще одну там. А 25 років, чи 40, чи 50, які вони платили і були відрахування? Хто виграє? Це хто в першу чергу на реконструкцію, невідомо. Скажіть, за останні роки, от наскільки збільшився житловий фонд Києва, зокрема столиці? К сожалению, нету такой статистики. Знаю только одно, что 70% нового жилого фонда пустое. Это знаю, потому что... Зараз ми про це продовжимо. Питання від глядача давайте послухаємо. Доброго вечора. Алло? Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке питання. У нас маленькі будиночки двоповерхові. Німці. І в нас таке питання. 12 квартир всього сплачують комунальні послуги лише половина, 6 квартир. Ну, у кого оформлена субсидія, хто просто не платить. Перше питання. Як ми можемо утворити ОСББ, якщо нам фактично не буде навіть сплачувати не двірнику, не вивіз мусора? І друге питання. Нам пропонували зробити настройку, ще два поверхи, і при цьому сказали, що лише зроблять укріплення фундаменту, яким чином невідомо, і зроблять ремонт в наших під'їздах. А яка буде нагрузка на наші внутрішні домові сіті, це і вода, і каналізація, і як це буде взагалі? І Нас це питання поки що не влаштувало. Можливо, ті державні програми будуть? Зрозуміло. Це Дарниця чи Чоколовка, так? Зірвалися. З приводу комуналок, давайте. Я почну, а потім вже продовжимо по реконструкції. Так, смотрите. Получается, что вы сказали, что половина только платит, а половина субсидии или не платит. А если субсидии, значит платит за них государство, и вы получаете эти деньги все равно на счет как ОСББ. Сейчас они монетизируются, да, уже все. Да, сейчас вы будете получать тех, кто субсидии на карточке эти деньги, поэтому это хорошо, что у вас есть субсидии и пильги в доме, это замечательно. Чем больше пильгиков и субсидиантов, тем у вас будет стабильнее поступать деньги на счет. Это первое. Второе, неважно, сколько в доме у вас квартир, сегодня у вас вывозят мусор, вы платите за кубометры твердых побутовых отходов и так далее. У вас на все это есть деньги, поверьте. Оставьте свой контакт, если вам вы захотите, в редакции, и мы с вами свяжемся и поможем вам по вашему вопросу ответить. Стосовно надбудовы. Треба робити, знову ж таки, треба робити експертизу, чи можливо там надбудова взагалі. Ну, я же говорю, что технологически можно надбудову сделать в любом жилье.
Двухэтажка тем более надо делать. Но это нерационально. Тем более я знаю многие двухэтажки, где идеально мансардные этажи становятся. Два красивых таких вообще. При минимальнейших вложениях. Да. Опять же, кто будет собственником этих этажей? Да. Ну, есть инвесторы, поверьте, есть инвесторы, конечно, и можно найти, как вы сказали, какие-то микрокредиты или так далее. Вот есть, для этого нужно государство, для этого нужны эти законы, для этого нужна мэрия и министерство. Если они решат вопрос с микрокредитами, а этим всем будет заниматься гражданское общество. Зрозуміло, почули вас. Я вам дуже дякую за цю розмову. Сподіваюся, вона була корисною нашим глядачам. Я нагадаю, що в нашій студії був Герман Волга, архітектор, член-кореспондент Української академії архітектури, Анатолій Топал, голова Ради експертної міжгалузевої асоціації України, та Костянтин Киричук, голова громадської організації Асоціація ЖБК та ОСББ. А вже в другій частині нашої програми будемо говорити про таке. Київ футбольний, Київ туристичний. За тиждень столиця України перетвориться на столицю фіналу Ліги чемпіонів. Чим будемо вражати і дивувати іноземців? Як пережити транспортний і безпековий Армагеддон? Тож дочекайтеся реклами, мене дуже швидко.